Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Він один з двох українців-переможців чемпіонату світу з карвінгу. Він за допомогою простого ножа майструє витвори з фруктів та овочів. Він сьогодні у нашій студії. Отож, зустрічаєте, Віталій Лапінський. Добрий день. Доброго дня. Як ви стали кращим у світі з карвінгу? І взагалі, що це за вид мистецтва? І чи проходять такі змагання десь зараз у світі, можливо, в Україні? Ну, у світі проходять, точно, як і Олімпіада всесвітня, раз у 4 роки. Тобто, 2 роки чемпіон світу і через 2 роки, виходить, Олімпіада всесвітня кухарів. От, був і там, і там. На чемпіонаті світу був 2 рази. Перший раз у 2010 році була бронзова медаль, а наступного разу через 4 роки, в 2014-му, була вже золота. Так, ви стали кращим. А як взагалі ви туди поїхали? Це ж таке було бажання велике потрапити на чемпіонат світу? Бажання було велике, коштувало це хороших грошей. Сім'я підтримала, і вийшло так, що поїхав. А починав займатися з 2007 року. От. Придбав набор для карвінгу. От. І самотужки, там був відео, і майстер-класи. Ночував, днював. От. І потихеньку, і отак от і навчився. Потихеньку, це кожен день треба було кожен вирізати? Кожен день. Я вам скажу чесно, це коли готувався на Всесвітню Олімпіаду, я закупив цілий причеп гарбузів. І кожен день вирізав на час, були змагання, тобто, щоб швидко вирізати, вирізав на час по 2 тикви в день. От. То вже всі сусіди, усі... Вся сім'я, увесь багатоповерховий будинок їли ту тику, кабака. От, і вже кажуть, ну що вже досить. А мені потрібно було, це можете собі уявити, що вирізаєш кожен день одне й те саме, тільки з кожним днем все швидше. Так от, да. До якого результату? За скільки ви тоді змогли вирізати гарбуза? Ну, там не на час, там за певний час треба було вирізати якнайбільше. От. Тобто не було такого, що одна тиква там 10 секунд і готова. От. Ні, ну за 4 години вийшла така доволі цікава композиція. От. І я вже не пам'ятаю. Всі сусіди наїлися? Всі сусіди задоволені. За одну годину треба було вирізати якомога більше гарбузів. Ще в той час, я це вже згадую, навіть сусідка вручила кабака своєму не дуже хорошому хлопцю. Він до неї вирізаного вже? Ну так, да, так, ага, вирізано. Гарного. Да. Бачите, вона його так культурно відмовила. Скільки країн-учасників було на змаганнях? Ой, ну чесно сказати, напевно, десь 80, не рахував. 80. Не рахував, чесно. Ну, скажу точно, що було 3 дні змагань, і кожен день змагалися по 600-700 учасників з усього світу. Чи зараз вирізаєте вдома для друзів та близьких? Ну, зараз, чесно скажу, вже давненько не різав. От, тобто, зараз не на часі. От, але це ви мене спромогли, і я прирву цей час, і, напевно, сьогодні щось вийде. Угу. А все ж, через такі вирізання кавунів, це, можливо, вам кудись ви не потрапили, можливо, там треба було кудись піти з друзями, з знайомими, можливо, ви могли би десь відпочити, а ви все вирізали. Так. Саме таке, від душі, це було ягода кохання. От, на свайбах дарили такі кавуна вирізаного там цвітами. То все. Я це називав ягода кохання. От. Там далі ще є, пам'ятаєте, да? Можна
донестями, негайно, там, ну, в общем, так і далі. Зараз це теж ваша улюблена ягода, з якої можна щось вирізати? Чи гарбузи більше любите? Ні, у кожного овоча є свій сезон. Тобто зараз кавуни, трошки пізніше підуть, це одійде, підуть гарбузи. Дуже мені подобаються квіти з овочів, це редьки різні, таке, ну, так, ну, в основному редька. От. Ну, все по сезону, ну що, ну не знаю, навіть який найулюбленіший, не знаю який. Ну, от ми можемо зараз на кавуні повчитися вирізати, так? Чи можу я теж спробувати, можливо, наші глядачі також подивляться, захочуть теж вирізати якусь красу з кавуна, так? Ну, чи це можна зробити вдома? Дивіться, можна вдома, можна навчитися цьому. Дуже багато майстер-класів в інтернеті. Можна самотужки, можна десь щось купити. Щось. Ну, я вам не рекомендую зразу ж там щось купляти. От, там ножа такого, можна запевнено ножа з великого вирізати, обточити, і там майстер там, ну, заточки ножів, він вам це все зробить. Тобто платити бешені кошти за це, ну, не потрібно. Це вже коли ви вже там зрозумієте, що, як, куди, і вже поймете, що вам треба вже якийсь професіональний інструмент, тоді вже можна в це вкладатися і те саме. Ну, і... А так можна звичайним ножем вирізати якусь красу. Дітки, мабуть, люблять дуже. Щось. Дітки люблять, полюбляють, але я не пропоную діткам, у нас є майстер-класи, ну я проводжу. От, і до 12 років це треш. От, якщо дитинка там скільки там 6-7 бере ножа в руки, в мене все. Думаєте, чого я такий білий? Діти ваші це тільки один майстер-клас провів. За вами повторювали. Ну вони ж не повторюють, вони ж там ріжуть, як їм заманеться, як вони ж бачать, не так, як хочеться. Вона ж. А ще каже, що треба отак різати. Ні. Хочуть по-своєму. По-своєму. Є якісь такі прийоми, якими можна оволодіти дуже швидко? Є прийоми, якими потрібно оволодіти для того, щоб щось, ну, більш-менш виходило. От. Тобто, ну, для того, щоб є закони, які я там вивів для себе, от, вирізав, підрізав, прибрав. Вирізав, підрізав, прибрав. Тобто, ну, якщо ви хочете вже так подивитися, от, якщо хочете ще й спробувати, то, ну, не знаю, таким ножом зможете чи ні, може б вам треба було взяти великий? Побільше і на три часті. І понарізати, порозрізати? Да, і фреш з кавуна, от така штука. От такий карвін. Карвін. Ну, дивіться, так. Ну, це вже такі професіональні, такі вже я для себе придумав, коло, монтажне коло, я собі так навів, тому що в карвінгу цінується, якщо це круг, коло, то це потрібно бути коло, не овал якийсь там такий лівенький. А якщо ти не вмієш, ну, я думаю, що не кожна людина зможе від руки намалювати коло. От. У мене є така штучка. Циркуль. Так, да, не забороняється таке приміняти. Також є, де він? Є така лопаточка, яка, ну ось я тут вже, я чекав, вже трошки тут підрізав. От. Ну зараз ви поймете. І тепер отак от потихеньку. Ні, то так не пойде. А чому? От від чого залежить, піде так чи не піде? Якщо шкірка, то встать, чи що там? Так, да, окулярів нема. А де вони? Були ж тут. Окуляри? Не бачу, не знаю. Так, ладно. Тоді без окулярів піде. Ви вже навпомацьки можете вирізати. Це напевно так. Вирізаємо так, по цим дугам, по тому колу, яке ви намітили. Так, да, ну ось побачите зараз. Угу. Тому що, ну і так от трошки піднімаємо. Якщо немає таких засобів, чи можемо ми звичайними інструментами, які є у кожній родині, в кожній господині вдома, ну, я зробити? Думаю, що, ну, бачите цей ніж ось, він з такими зубчиками, хвилястий.
Вот. А есть ножі, ну такі, бачите, він проще. А, ось такий. Це звичайний, да. Який використовується також, ну, для овочів, може, в когось є такий ніж. Так, а так, є так. Ось такі, знаєте, для чищення овочів, звичайні такі ножі. Ну, і ось, обов'язково, так, теж... да, так, цей ніж теж потрібен, тому що усі овочі, ну, особливо редька, морква, їх потрібно зачищати. Тобто, а зачищати це як? Це ми спочатку робимо якийсь надріз і... Почистити. От. Ну, морку ви ж не будете грязно різати. А, почистити, ви маєте на увазі просто овочі почистили, а потім починаємо вирізати ще, фігурно. Бачите, є нюанс один. Якщо ти ось оцю шкурку зрізав, от, то ми вже оцього зеленого кольору на квітці не побачимо, тому що його нема. Ну, я його зрізав. Да? У кавуна дуже цінується, коли ти ріжеш, от, і ти зможеш показати людям до 5 кольорів. Тобто у нас отут, бачите, темно-зелений, тоді буде світло-зелений, рожевий, тоді червоний, от, а тоді глибше ще буде такий червоно-червоний. Яскраво-червоний. Угу. Ну, це темніший такий, угу. Рожевий і темніший. Якщо ці 5 кольорів ти висвітив в своїй композиції, то це, ну, супер, the best. От. Зараз я чому почистив? Я, ну, тут не буде зверху 5 кольорів. Але ці 5 кольорів ми зможемо отут зробити. Угу. Ну, ця серединка вже такою залишиться у нас? Ні, це все заготовочка. От. Я її поставляю на останнє. Якщо у нас буде замало чи вистачить часу, угу. От, то ми її виріжемо. А скажіть, Віталій, от ви руки різали, мабуть, багато, так? Перш ніж навчилися. От яким ж був ваш шлях до цього мистецтва? Так, було різне, і ножа купиш такий дорогенького, а він падає і летить до підлоги. Що робити? Миттєва реакція. Хватаєш ножа і пробиваєш там пальця в двох містах. Ой. От. Ну, така. От. Ну, заради мистецтва так, все треба було робити. Ну, в Україні таких одиниці взагалі людей, які це роблять. Треба десь вчитись було. Майстер-класи, от ви казали, що ви проводили і самі проходили. Це де колись, таке є? Колись це була навіть школа карвінгу міста Дніпро. О, колись були ученики. Ви започаткували? Так. А що о. Зараз? А зараз, що зараз? Дуже багато людей живуть не вдома. От, ті ножі, що в мене були такі, ну, БУшні, я давав переселенцям, ті, які там, ну, карвінгісти повиїжджали там на Західну Україну. От, телефонують, можна придбати? Кажу, ну, нових немає, ось є БУшні, я тобі прийшлю безкоштовно. Тобто, ну, хочеш різати, ріж. От, тому зараз нема ні цих, як його просто, ну, нема. Курсів. Наборів, нема курсів. Але ж ви кажете, от, що цікавляться, от переселенці також хотіли, щоб вирізати. Ні, це вже ті люди, які вже вміли. От, угу. Так вийшло, що вони поїхали, а, ну, набори позалишили вдома. Угу. От, і, а все ж таки, каже, треба чимось займатися, якось треба відходити оцю. Ой, а ми зараз бачимо, що з'являється квітка. Можна придумати будь-який сюжет. Так, можна придумати будь-що. От, є там, ну, є вже ті, як скажуть, малюнки, да? От, схеми різьби, що в тебе виходить там така квітка, друга. От, а можна тоді вже, коли вже зможеш вирізати такі, а тоді вже можеш там
їх поєднувати. Угу. От, і... Пане Віталію, а ви знаєте, у нас 5 хвилин залишається. Ви зможете за 5 хвилин вирізати? От ви казали, що у вас багато було гарбузів, і ви так намагалися побільше їх вирізати. От зараз, мабуть, майже таке завдання. Як для карвінгістів справжніх, щоб пошвидше, але щось зробити. І обережно, звичайно ж, так? Ну, вже бачите, обрізав щось. От, ну... Це вже карвінг поспішає. І 5 хвилин це не карвінг. Тут потрібен час потихеньку, тому що ну, так поспішиш, одріжеш пелюсточку і все. Угу. А це буде трояндочка якась? Як називається квітка, яку ви вирізаєте? Як називається? Не знаю, ми можемо придумати. Хай глядачі. Придумають. От, нехай глядачі придумають, як буде називатися ця квітка. Так. Така вона розпустилася вже, ми бачимо. І тепер з'являється... Вона вже розпустилася, і вона вже даже одну пелюстку відкинула. Ну, нічого, ви ж там зараз, я бачу, намагаєтеся ці пелюстки робити ще. Якщо, наприклад, щось не вийшло, то можна ж створити щось інше. Так, бувають... ну, чому... Чому теж цінується, коли ти, ну, якщо ти заявляєш, що це дракон, от, то ну, і ріжеш дракона, то там якби все понятно. От. Ну, повинно бути схожим на дракона. От, а якщо ти ріжеш там птичку, яку горобчика, а в нього одна лапка того, що ти одну відрізав, то це вже ну, не так цінується. Або ти кажеш, що це там, хто там, орел. Горобець. Орел, а виходить горобець. Да. От. Ну там, дуже класно вирізати на Хеллоуін різні морди. От. От вже ніхто не скаже, що щось не так, ти можеш вирізати так, і відрізати від нього що завгодно, і буде так. Все добре. Чи є якісь рекомендації, які можна зараз дати глядачам от, з приводу не тільки кавунів, а будь-яких фруктів та овочів, які можна вирізати? Я знаю, вам чесно скажу, що сама головна рекомендація – це не боятися чогось, пробувати, починати. Це, я думаю, що стосується не тільки карвінгу. От. А якщо карвінгу, то потрібно брати такі трошки зеленкуваті овочі, не дуже спілі, щоб вони тримали добре форму. Є таке, що ну, люди замочують у чомусь їх, тут не потрібно замочувати. От. Коли вже виріжеш, тоді вже замочують. Ну, де ваші там? Роботи можна побачити, пане Віталію? Зараз можна в Фейсбуці подивитися. От. І обов'язково потрібно доробляти оцю серединку. От. Треба, щоб ну, там, бачите, щоб було щось було. Ну що, тоді можемо показати вже, що вийшло, так? Ну, якщо у нас ще є хвилинка. То... Хвилинко є. Хвилинка у нас хвилинка ще є. Хвилинка є. Зараз, зараз. З'являються пелюстки. І тут... Ну, я хочу, щоб побачили... Закінчений був малюнок. Ну, хоча б трошки. От. Тобто, оце все, як кажуть у нас, витягнуть малюнок, до... ну, щоб його трошки було видно. Ну, скажу чесно, не найкращий різьба вийшла. Ну, потрібен час, скажу вам точно. Ну, наступного разу, будь ласочка, там години три мені зробіть. Майстрові треба більше часу, пане Віталію. Але ж ми бачимо вже тут яскраву квітку. Вже бачимо, що є поєднання червоного, зеленого, світло-зеленого. І так, як ви казали, усі кольори засяяли. Так. Ось вона ця квітка. Все, доділаю. Вже 3 секунди. Вже 3 секунди і все. І ми бачимо, що тут розкривається, я думаю, півонія. Півонія? Режисери наші підказують, що це саме вона. Ну, хай буде півонія. Я думаю, що глядачі зможуть ще нам дати своє власне бачення цієї квітки. Але ось вона такою може бути з кавуна.
Розквітла півонія на відкритому. Ось так, розквітла півонія на відкритому. Ми покажемо, як це виглядає. Віталій Лапінський сьогодні був у нашій студії, чемпіон світу з карвінгу. І серед 800 учасників він став кращим. Ми зараз бачимо ось таку квітку, яка народилася тут, у нашій студії, у прямому ефірі. Дякуємо вам, дякуємо за цю красу. Дякую вам. У сезон фруктів, особливо таких ягід, як кавун, можна зробити. Це все і... Ну, хочеться, щоб кожен не лише спробував. Я вам бажаю натхнення, наснаги, миру і перемоги, везіння і Божого благословіння. Дуже вам дякую. Віталій Лапінський сьогодні був у нашій студії, а ми зустрінемося за декілька хвилин.